Бойовик по Хмельницькому в одному із розважальних закладів, що в обласному центрі, проти ночі з 23 на 24 жовтня з'ясовували стосунки за допомогою пістолета. У головних ролях – народний депутат, його охорона та гості закладу. На лінію 102 чергової частини Хмельницького міського відділу надійшло повідомлення від громадянина, який представився Шиньковичем Андрієм Васильовичем, народним депутатом 8-го скликання, що в місті Хмельницькому по вулиці Кам'янецькій, 21, в торговому центрі «Либідь Плаза» невстановлена особа травмувала його та його охоронця. За словами начальника міського відділу міліції, по приїзді на місце події правоохоронці встановили учасників конфлікту, імен не розголошують, але підтверджують факт стрілянини. Так, постріли були здійснені, ймовірно, з пристрою для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями, так як на місці події вилучене один патрон та три гільзи від патронів з гумовими кулями. Чи є постраждалі, у міліції не знають. Тому ми вирішили з'ясувати це на пункті екстреної медичної допомоги. Вчора треба було там бути. Вчора. Це таке інтересне все про те. Але черговий лікар каже, що виклики приймала інша зміна. Я знаю, що виклик був. І був потерпілий один. Єдине, що я знаю. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Зброю, з якої стріляли, правоохоронці не знайшли. Чи є поранені, у міліції теж не знають. Кажуть, жодного офіційного звернення до них не надходило. Нам вдалося отримати відео з камер спостереження закладу. На ньому видно, що між двома компаніями, в одній з яких присутній чоловік, схожий на народного депутата Андрія Шиньковича, зав'язується суперечка, яка переростає у стрілянину. Щоб з'ясувати подробиці, ми зателефонували на особистий номер Андрія Шиньковича. Потім на телефон помічника народного депутата. З ним не можна поспілкуватися, він на даний момент в лікарні. А як стосовно? Він вже відходить, він у нього дуже складний стан зараз, і психологічно, і фізично. А в зв'язку з чим? Будемо мати подробиці і обов'язково все прокоментуємо. А в зв'язку з чим у нього складний стан? Ну, складний стан вже день. Це події, які відбулися в Либідь Плазі? Давайте ми з вами поспілкуємося, коли Андрій Васильович прийде в себе, він обов'язково все прокоментує. Зараз він, знаходиться на стаціонарному лікуванні, проходить відповідне обстеження, яке, як правило, проходять хворі, які поступають до нас з болями в серці. Діагноз, ішемічна хвороба серця, стенокардія під знаком питання після перенесеного стресу. Отже, постраждалі є, але чому жоден з них досі не звернувся до правоохоронних органів, можемо тільки здогадуватися. Чи з'ясують правоохоронці, хто винен у стрілянині, будуть пильно стежити наші журналісти. Скандально відома Наталія Кострубська, яка ще донедавна очолювала обласну виборчу комісію, знову приєдналася до виборчого процесу. Центрвиборчком своєю постановою включив її до складу виборчої комісії краю. Цікаво, але цього разу Наталія Кострубська вже представляє іншу політичну силу. На сайті Центральної виборчої комісії внесені зміни до нашої Хмельницької обласної виборчої комісії. Пройшла заміна по одній політичній силі, замінили одного члена комісії на іншого. Це колишній голова Хмельницької обласної виборчої комісії Кострубська Наталія Михайлівна. Вона до нас не приходила, засідання комісії сьогодні у нас було, на комісію не приходила присягу, на даний момент вона ще не склала. Оригінал постанови Центральної виборчої комісії з мокрою печаткою про її заміну до нас ще не надходило. Нагадаємо, у середині жовтня члени обласної виборчої комісії висловили недовіру Наталії Кострубській через те, що вона прийняла ряд рішень одноосібно. Тоді Центрвиборчком достроково припинив її повноваження як голови комісії. Пізніше були виявлені й численні помилки у вже надрукованих бюлетенях, що поставило під загрозу проведення виборів в області. Члени комісії звернулися до правоохоронців, аби ті надали правову оцінку діяльності Наталії Кострубській на посаді голови ОВК. Нами дані звернення були направлені до правоохоронних органів, зокрема до прокуратури Хмельницької області, до СБУ Хмельницької області, а також до відділів міліції управління Міністерства внутрішніх справ. На даний момент є певні дії зі сторони працівників Служби безпеки України та працівників управління внутрішніх справ. Вони надходять до нас, опитують, беруть пояснення.
деяких членів комісії витребують в окопі відповідних документів. Ну, наразі, на даний час, жодного результату по нашій заяві немає. Доки правники розбираються, виборчий процес в краї ледь не зупинився. Терміново довелося передрукувати майже 68 тисяч виборчих бюлетенів на 5 округах. Представники територіальних і дільничних комісій отримали бюлетені за день до голосування. На думку представників кількох політичних сил та спостерігачів від громадських організацій, хаос у виборчому процесі виник якраз через дії тодішньої голови ОВК Наталії Кострубської, яка одноосібно вносила зміни у межі виборчих округів. Три округи в місті Шепетівці вже мають помилки, які будуть відповідно, вони будуть знищені, те, що вже надруковано. Там є помилки в прізвищах, в по батькові повністю, відповідно, це є підставою повністю скасувати всі бюлетені. Тепер Наталія Кострубська знову у складі комісії. Громадські активісти називають таке повернення політичним бізнесом. Це не нова технологія. Так само на минулих виборах у нас була на 188-му окрузі ситуація з багатьма замінами, і одна людина теж була від одної партії, потім її поставили від іншої партії. Так само, тобто більшість партій не приймають участь у виборчому процесі активно, а лише торгують місцями у своїх окружних комісіях, дільничних комісіях, там, де вони отримали квоти. Тобто це такий бізнес на технологічних партіях. Члени виборчої комісії, вони все ж таки є ставленниками політичних сил, і, як ми бачимо в різних окружних комісіях, коли виникають якісь конфліктні ситуації, суперечки щодо того, реєструвати чи не реєструвати кандидата чи партію, щодо якихось спірних моментів, то ось такі свої члени комісії, вони мають дуже вагомий вплив, тому що лишній голос – це важливо. Подібний бізнес, каже Андрій Попик, цілком законний. Принаймні, з правової точки зору ніяких претензій до пані Кострубської або політичних сил, які користуються її послугами, бути не може. Інша справа, коли йдеться про моральний бік такої події. Наталія Кострубська у виборчому процесі не новачок. Проте, які саме ідеї сповідає, незрозуміло. Адже в різні роки під час виборчих перегонів вона сміливо виступала представницею щонайменше 5 різних політичних сил.